Що ж, і власне усіх українців сколихнула новина про те, що у вересні газ для населення подорожче майже у півтора рази. І зараз з нашим експертом розбиратимемося, що і до чого, кого це стосуватиметься і чому виникла така ситуація. До нашого ефіру включається співголова фонду енергетичних стратегій Дмитро Марунич. Пане Дмитре, доброго ранку. Вітаємо вас. Що ж, хотілося б одразу поговорити про газ, бо це питання наболіле для кожного українця. Звідки така ціна і чого чекати тепер? Ну, по-перше, треба уявити, 1 серпня уряд скасував спеціальні обов'язки, так звані, згідно з якими мав він повноваження тариф для населення формувати. Там формула була. Тепер такого повноваження уряду вже немає згідно з чинним законодавством, і ціна на газ формується в залежності від того, за якою ціною трейдер його придбав. Оскільки в Європі, на жаль, газ подорожчав, останні десь півтора-два місяці дорожче, і створився навіть якийсь незрозумілий ажіотаж, я не знаю чому, але є підстави говорити про те, що останнє подорожчання, мова йде про 45% з вересень до серпня, певною мірою було спровоковано окремими трейдерами, окремо, як кажуть, темними силами. Не знаю, чесно кажучи, ще немає підтвердження, але, ймовірно, навіть антимонопольний комітет буде з цим розбиратися. Тому українці у своїх платіжках отримають ресурс на вересень на 45% дорожче, принаймні таку цінову орієнтир встановила компанія «Нафтогаз України». Вона у нас є таким, ну, значною мірою, як кажуть, маркетмейкером. Вона багато газу імпортує і багато продає всередині країни, ну, зокрема через посередників і частково напряму населення. От така не дуже втішна ситуація, але змінити тут вже нічого не можна. На жаль, зміни в законодавстві, вони вже є незворотніми. І тепер, після цього, як то кажуть, ринку газу, люди будуть отримувати його по тій ціні, що сформувалося, ну, умовно кажучи, на кордоні, плюс податки, помножені на поточний курс. Тому що статків українців більше не стало, так, хоч там і на 6% мінімалку підняли. Однак, як вони будуть платити за цей газ? Це будуть якісь субсидії, їх будуть збільшувати, чи це буде просто нарощуватися борг за те, що люди просто перестануть платити? Які наслідки цього будуть, тому що ціна зростає добряче, а грошей в людей більше не стало, тим більше криза і коронавірус. Що далі чекати? На жаль, так, це може призвести до зростання боргів населення, тому що у нас вони і так величезні. У нас всього учасники ринку, там, зокрема, населення, теплокомуненерго, розподільчі компанії між Нафтогазом, оператором ГТС України заборгували більше 100 мільярдів гривень. Там величезні борги. До речі, зараз у Верховній Раді розглядається законопроект, там кілька варіантів документу про списання цих боргів, ну, значної частки з них. Але поки що щось він не рухається. Чесно кажу вам, це створює певні загрози для своєчасного початку опалювального сезону, який має стартувати вже приблизно за місяць, місяця-півтора чи два місяці. Ми вже увійшли до осені, як то кажуть, календарної осені. Тому ситуація досить така напружена, і дійсно, якщо тарифи зростатимуть, ми на газ для населення, вони, ймовірно, зростатимуть і далі, оскільки зимою, як правило, газ дорожчий. Завжди великий попит, то, звичайно, люди просто отримають платіжки 6 або 7 гривень за куб зимою. І, звичайно, це їх, як то кажуть, мотивувати особливо не буде. Тим більше під час економічної, ну, такої навіть економічної кризи, що було викликано коронавірусом. Ну, така реформа не зовсім долуга, як то кажуть, відбувається, тому що, на жаль, Нафтогаз зберіг значною мірою монопольні, як то кажуть, можливості на цьому ринку. Він може маніпулювати ціною і от створювати такі негаразди якоїсь відкритої, відвертої конкуренції на цьому ринку. На жаль, ми не бачимо зараз, оскільки трейдери навіть не мають доступу до відносно дешевшого ресурсу компанії «Укргазвидобування», що відбувається в Україні. Вони просто обмежені в цьому доступі, а Нафтогаз його має. Тому може встановлювати, в принципі, ціну, зважаючи на імпортні поставки, але зробляти маржу, перепродаючи газ власного видобутку. Виправдовують таке рішення тим, що можна створити конкурентний ринок. Чи можливо насправді в Україні мати здорову конкуренцію саме у секторі газу, як ви вважаєте? Коли є Нафтогаз? Я вже про це сказав. На жаль, те, що створено, воно певною мірою не позбавлено проблем, чи навіть тих проблем, не позбавлено недоліків. Повторюся, Нафтогаз фактично залишив монопольне
залишився монополістом у цьому. Мені багато кажуть, що це не так, але, на жаль, це виглядає на практиці саме так. Бо має доступ до ресурсу компанії по газовидобуванню. Жоден з інших трейдерів такого доступу не має. Не мають вони, змушені шукати газ десь в інших джерелах, і там він апріорі дорожче. Тому, якщо така конкуренція, як то кажуть, недолуга буде і далі мати місце, то, звичайно, про якусь прозору, тобто на той ринок газу, про який багато говорили. Чи всі, як то кажуть, попередники і поточні чиновники, оскільки він як такої чесної і прозорої конкурентної моделі немає таким, не є таким по суті. Якщо говорити про наслідки впродовження, ми вже сказали так, і ви вже сказали, що будуть просто зростати борги. Однак, виходить, будемо ходити по колу, і ці мільярди далі будуть накопичуватися. Скажіть, будь ласка, який є механізм сьогодні? Чи можуть відключати українцям газ, як законодавство сьогодні в нашій державі це регулює? Що можуть робити компанії-постачальники, і чи можуть просто відключити газ там по всьому, не знаю, стояку, по будинку? Звичайно, можуть, якщо абонент заборгував, є такі підстави. Це по-перше. Тобто абонент має розуміти всю відповідальність, яка є. Інша справа, що певні дії постачальників, вони обмежені опалювальним періодом. Чому мова йде про постачання газу, наприклад, теплокомуненерго, але там є суперечливі норми чинного законодавства. Наприклад, якщо закон про теплопостачання таку можливість обмежує, обмежувати поставки під час опалювального періоду, то, наприклад, кодекс газорозподільчих систем прямо вимагає від компанії, що займається поставкою газу, за відсутності номінації, так званої, а номінація це що таке? Це дозвіл фактично від продавця, від компанії постачальника, продавця на поставку. Якщо є борги, так розумієте, такого дозволу бути не буде, не може бути в принципі. Тому якщо немає номінації, розподільча компанія не має права навіть продовжувати поставки газу. Така от є в законодавстві чинному, є така колізія. От. Тому все ж таки треба розуміти, що борги принаймні треба реструктурувати і споживачу побутовому, і краще це зробити на рівні держави. Оскільки якщо вони будуть зростати, повторюся, з'являться підстави для суттєвих обмежень поставок, зокрема і зимою. Це буде мати такі руйнівні соціальні наслідки. Це по-перше, якщо їх не списувати, вони й далі будуть накопичуватись. Оце я вже казав про законопроект 3030-08, депутати його надали. І в ньому є певна логіка, тому що, повторюся, там 100 мільярдів боргів, вони створюють суттєві ризики для нормального функціонування всього житлово-комунального господарства. До речі, є проблема оператора ГТС України, він заявляє про те, що перед ним заборгували там більше 10 мільярдів гривень, а це для нього також проблема, оскільки там не володіє, не має значних кількості обігових коштів для своєчасної закупівлі ресурсу. Це ж фактично оператор нашої магістральної газотранспортної системи, що не лише гарантує транзит через Україну, а й постачання ресурсу всередині країни всім споживачам, так чи інакше, включаючи населення. Тому от такі рішення складні, але треба їх приймати, оскільки якщо цього не робити, то, звичайно, можуть бути проблеми на початку і під час опалювального сезону. Продовжуючи тему наслідків, хотілося б дізнатися від вас, як ви гадаєте, який вплив буде на промисловість, бо зараз розуміємо, що під час такої кризи потрібно нібито промисловість так піднімати максимально, однак ціни на газ навряд чи зможуть це зробити. Чого очікувати у цьому напрямку? Ну, дивіться, я вже сказав, промисловість у нас років вже 10, вона знаходиться, як кажуть, у вільному ціноутворенні, чи в ситуації вільного ціноутворення. Тому який буде газ на європейських біржах фактично, бо ми прив'язані по імпортному паритету так чи інакше, такий буде газ і у промисловості. Просто певний період часу населення не було в цьому стані, в цій ситуації, оскільки були спеціальні обов'язки. Я вже нагадаю, там 2 роки тому, взимку, наприклад, газ для промисловості коштував приблизно там 20,5 гривень за куб, а для населення він коштував 8 з копійками. Тоді ще були такі тарифи. Зараз ситуація змінилася, тепер часто населення навіть отримує газ дорожче, ніж промисловість. Тому про порятунок з промисловості має думати сама власна українська промисловість. Їм дешевий ресурс буде лише до того періоду, поки в Європі буде профіцит природного газу. Він там спричинений багатьма факторами, зокрема там занепадом промислового виробництва, падінням ВВП, коронавірусом, значними запасами газу, що були накопичені під час попередньої зими. Але ця ситуація не вічна. Ймовірно, газ таки буде дорожчий. Він вже дорожчий, я вже казав про це. То якщо там, мовно кажучи, місяця 2 тому він коштував рекордно
був на рекордно низьких позначках з 2009 року. Зараз ціна піднялась приблизно 30%, вже, а навіть не трохи більше з тих рекордних мінімумів. І, ймовірно, це буде продовжуватися, оскільки взимку, я вже казав, період високого попиту. Тому промисловості українській все ж таки треба зважати на реалії і те, що там ціна, яка зараз є актуальною, вони зараз десь сплачують приблизно там, щоб ви так розуміли, з ПДВ на рівні там 5 гривень, 4-5 гривень за куб, вона буде, ймовірно, зростати до цих 6-7 гривень, про які вже казав. У нас населення фактично з промисловністю вже буде урівняно, вже урівняно. Пане Дмитре, вже у попередній відповіді ви говорили про газотранспортну систему України. «Газпром» продовжує скорочувати, власне, кількість газу, який транспортує до Європи. Скажіть, будь ласка, а Меркель, щоб там не відбувалося в політичній площині, все ж таки наголошує на тому, що і «Північний потік-2» варто добудувати, тоді взагалі, можливо, це транспортування буде становити нуль. Яка повинна бути сьогодні в української влади стратегія, як використовувати нашу газотранспортну систему, чи є взагалі якийсь вихід? Ну, дивіться, поки що діє чинний контракт з «Газпромом». «Газпром» сплачує за поставки середню, ну, на добу приблизно там 170 мільйонів кубічних метрів газу і рівними, як то кажуть, рівними платежами протягом року. Використовує він цю потужність відсотків лише на 60, але сплачує згідно з чинного контракту і буде ще сплачувати 4 роки наперед. Але потім, на жаль, все ж таки перспективи для української ГТС є дуже-дуже, як покажуть, сумнівними, оскільки в будь-якому разі транзит через Україну буде зменшуватися. Або якщо ми не припустимо, що в Європейському Союзі дуже зросте споживання природного газу, але таких сценаріїв поки що, ймовірність таких сценаріїв досить невисокою. Тому відверто вам кажу, за ці 4 роки український ГТС треба знайти сценарій оптимізації. Наразі, наскільки мені відомо, такого ще там проробленого сценарію немає. І цей сценарій має передбачати оптимізацію під відносно незначні обсяги транзиту, які від навіть від поточних низьких будуть ще нижчими. Реалістичний сценарій, на мою думку, це 30-40 мільярдів кубічних метрів. Це було досить добре, це, звичайно, погано, оскільки система зраховувана на набагато більші потужності. На виході, якщо я не помиляюсь, 140 мільярдів у бік Європи. Але, на жаль, навряд чи тут вже можна щось змінити принципово, оскільки росіяни так чи інакше добудують обхідні трубопроводи, і вони не зацікавлені в послугах транзитних країн, де не володіють газотранспортною системою, ну, зокрема, мова йде про Україну. Тому тут, як то кажуть, все, що погане могло статися, воно вже сталося, і принаймні добре, що зараз є чинний контракт, що на якийсь період Україна принаймні зафіксувала обсяги транзиту і отримує гроші. Інша справа, що ці гроші чомусь сідають «Нафтогазі», частково не зовсім доходять до оператора ГТС, і повторюється, він борги навіть у обсязі там 10 мільярдів гривень вже вважає критичними. Це борги на внутрішньому ринку, я вже про це казав. І, чесно кажучи, тут би, мабуть, «Нафтогаз» як організація, яка просто є посередником у цій схемі, міг би якимось чином, не знаю, щось запропонувати нове. Оскільки він отримав 10% від транзитного контракту, фактично сам по собі не здійснює жодної транспортної роботи. Він просто є посередником і все. І нічого, як то кажуть, нічого, і крім паперів, у цю місію транзитну він не вносить. Вже наприкінці Кабмін ініціював, власне, таке розслідування, так, в антимонопольному комітеті з приводу здорожчання цін. Як ви вважаєте, чи може зараз антимонопольний комітет стати таким регулятором для того, аби все ж таки якось встановлювати якісь межі на ринку? Ну, дивіться, так, я думаю, що спроби будуть, але я повторюся, ринок зараз працює таким чином, що він, точніше як, що трейдери, вони, як то кажуть, у вільному польоті. Як, за які гроші купив ресурс, за такі і продав. От, на жаль, повторюється, «Нафтогаз» є маркетмейкером, він цю ціну підняв. І головне, ну, ймовірно, якщо антимонопольний комітет буде чимось займатися, я думаю, що він може навіть спробувати довести отаку от спроби монополізації ринку з боку «Нафтогазу». Чи будуть чиновники це робити, я не знаю. Мені важко це коментувати. Тільки це, ви розумієте, питання має певне, як то кажуть. Вони ж всі, вони знаходяться по один бік від як то кажуть, лінії фронту. Споживач по інший бік лінії фронту. А як чиновники, як «Нафтогаз», «Нафтогаз» як не чисто, не є чиновниками, але всі добре все розуміють. Все одно ці люди, які фактично отримують гроші у врегульованому, як то кажуть, значною мірою державою середовищі. Тому, ймовірно, антимонопольний комітет має намагатися
навести лад у цьому сегменті ринку. Чи буде він це робити? Ну, ймовірно, спробує. Чи доведе щось? Ну, ми не кажучи, чесно кажучи, досить такі песимістичні прогноз цього питання, але побачимо. Можливо, я помиляюся. Спостерігайте за цією ситуацією. Пане Дмитре, дякуємо вам, бажаємо гарного дня. І нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Дмитро Марунич, співголова Фонду енергетичних стратегій. Пане Дмитре, дякуємо. Дякуємо. До побачення.